Слава Ісусу Христу! Радий бачити тебе на цих реколекціях. Мене звати отець Григорій, і я буду супроводжувати тебе протягом цього останнього тижня тою духовною мандрівкою, яку ти розпочав вже так давно. Для початку я би хотів з тобою поділитися тим, що для мене особисто означає піст. Перш за все, піст для мене – це є гарна нагода надати сенс красі в моєму житті. Цікаво, Достоєвський одного дня сказав, що краса спасе світ. Отже, для мене це є гарна нагода задати собі запитання, яка ж це є краса, що вона може врятувати світ. Піст для мене це є гарна нагода віднайти повноту моєї радості, адже вона мене супроводжує по життю. Би хотілося також знати, чи та радість, вона є правдивою, чи це є обманка. Піст – це є гарна нагода змінити також моє життя. Звучить дуже радикально. Але це і так. Зупинитися та спробувати робити якусь зміну в духовному житті і зовнішньому житті, в думках та в діях. Піст – це є гарна нагода поставити Бога в центр мого життя. Знову ж таки, повторюся, в центр моїх думок та в центр моїх дій. Піст – це є унікальна нагода пережити з Богом щось прекрасне, пізнати Його під інакшим кутом, зрозуміти, що Бог не лише є добрий та всемогутній, але зрозуміти і переконатися, що перш за все Бог є красивий. І цікаво, що краса – це, мабуть, найбільша мета, яку бажає десь осягнути людина, пізнати людину. Ну і наостанок, піст – це є гарна нагода, щоб десь побачити в своєму житті дію Бога, дію та допомогу, близькість, те, що Він є поруч мене, те, що Він мені допомагає і ніколи не залишає самого. Ось що для мене означає піст. Надіюся, ти також скористаєшся з цих порад та щось для себе корисне та й візьмеш. Окей, ідемо далі. Ідея цих реколекцій є наступною. Щоб ти собі задав декілька запитань. Перше. Чи твоє життя має якусь мету? Має якусь стратегію, якийсь план? Чи ти як той листок на вітрі, куди подує вітер, там і полетить той листочок, де зупиниться, там і впаде? Чи те, що ти робиш, має значення для тебе і для когось? Те, що, чим ти живеш, воно приносить тобі якесь наповнення? Додає тобі якогось сенсу, додає тобі якоїсь відваги ще впевненіше і краще жити твоє життя? Ну і третє запитання – це те, чи твоє життя випромінює ось цю красу, яка може спровокувати когось тебе наслідувати. Окей, йдемо далі до останнього такого підпункту. Це є мета наших реколекцій. Як ти бачив, тема наших реколекцій звучить так. Шість граней до світанку. Отже ж, я би хотів, щоб в цій мандрівці ти навчився долати всі грані та перешкоди, які не дозволяють тобі, або верніше, не дозволяють в тобі побачити світанок Христового Воскресіння. Або ще краще сказано, красу світанку Христового Воскресіння. Отож, надіюся, я тебе зацікавив, бажаю тобі натхнення та бажання не боятися та підготовитися до Воскресіння Христового, а відтак до пізнання тої правдивої краси, яка є так близько тебе, а може і в тобі. Слава Ісусу Христу!